Франк-Вальтер Штайнмайер склав повноваження міністра закордонних справ Німеччини, оскільки балотується на посаду президента країни. Міністерство очолив Зігмур Габріел. Завтра він має відвідати Париж і зустрітися з міністром оборони Франції для обговорення конфліктів в Україні та Сирії. Раніше Габріель неодноразово висловлювався за поліпшення відносин з Росією. На його думку, ці взаємини не повинні визначати конфлікт в Україні. Минулого літа перед візитом до Москви говорив, що виступає за зняття санкцій з Федерації за умов виконання Мінських угод. Німеччина, як і Франція, учасники нормандського формату з регулювання воєнного конфлікту на Донбасі.